Ціни на овочі в Україні помітно стали зростати з листопада минулого року. Причин тому декілька. Серед них – підвищення вартості енергоносіїв, палива, так і інші складові, такі як дорожчання процесу виробництва та зберігання продукції. Своїми прогнозами щодо можливої зміни ціни на складові борщового набору, зокрема картоплі, у найближчі місяці поділилася київська експертка Наталія Герасименко. Ми можемо спостерігати зараз суттєве здорожчання роздрібних цін на цей овоч. І в першу чергу це ми пов'язуємо з тим, що мінімізуються запаси, які у нас зробили сільськогосподарські виробники. Нагадаю, що близько 90% картоплі у нас виробляється в Україні господарствами населення. Відповідно, у зв'язку з недостатньою кількістю сховищ, плюс аграрії жаліються на те, що були невідповідні природні умови, погодні умови, які сприяли погіршенню якості цього овочу. Відповідно, тривалість зберігання картоплі зменшується. І це у нас відображається відповідно на цінах. Ціни підіймаються і на інші овочі борщового набору, зокрема моркву, хоча при цьому є певні позитивні тенденції, говорить фахівчиня. Якщо ми будемо порівнювати з цінами, які ми бачили влітку на ці овочі, то ми можемо сказати, що до кінця року, точніше до початку, відповідно, наступного, ціни на ці базові продукти нашого улюбленого борщового набору дещо знизилися. Очікувати суттєвого зниження подальшого цін нам не варто, оскільки до нового врожаю у нас ще є час. І відповідно, сільгоспвиробники будуть допробувати те, що у них залишилося в сховищах. Фахівець припускає, що ціни на картоплю, так само, як на моркву і капусту, будуть дещо підвищуватись і надалі. Все залежатиме від можливостей зберігання у місцевих сільгоспвиробників та від доступу до наших полиць продукції іноземного походження. Крім овочів, серед найменувань борщового набору є також м'ясо і сметана. Про них також згадала Наталія Герасименко. М'ясо зазвичай складає у нас фактично 2/3 вартості нашого борщу, звичайно, борщового набору. І ми можемо спостерігати тенденцію, зокрема, там по свиних реберцях, що вони дещо здорожчали в ціні, але не суттєво. Щодо сметани, молочних продуктів, вони, в принципі, за останній рік фактично показують достатньо стабільні ціни, тобто роздрібна ціна там 15% сметани може коливатися в районі там 40 гривень, тому цей продукт наразі доступний для того, щоб додавати його до борщу. Повертаючись до підвищення цін на овочі протягом лютого місяця, експерти прогнозують в середньому таку картину. Ціна на білокочанну капусту може зрости до 16 гривень за кілограм, буряк та цибуля – до 18,5, морква може здорожчати до 16,5, картопля – 26 гривень за кілограм.